буду брати тричі на день. Дві-три такі ходки ми робимо на день. Важко, не важко? Важко, звичайно. 4 місяці, відколи росіяни підірвали Каховську ГЕС, то Маківка без води, а це майже 8 тисяч жителів. Люди виживають завдяки старим свердловинам та пунктам видачі. Ось запас води, це питьової. Це в нас теж йде ось річка, вода технічна. Прийдіть сюди. Ось у нас теж це запаси ось річки води. Технічні. Це нам виходить на сутки, на сім'ю. З 5 чоловік. Це скільки літрів? Ну, вон бетон 36 літрів, отут ось річки 40 літрів. Питьової там, не знаю, літрів 30, мабуть. Так виглядає квартира кожного місцевого жителя, розповідає пан Сергій. Усі наявні відра, кастрюлі та пляшки заповнені до країв. Це коли немає централізованої води, все виходить в негодність. Це виходить отоплення, бойлер, всі, які нагрівателі, все це, вони без води. Повинна бути постійна вода. Це ще коли воду нам дадуть, ще які можуть бути проблеми. Це бойлер купити, який стоїть 5 тисяч, насос купити, який стоїть 4 тисячі за систему. На подвір'ї пана Сергія намагалися пробурити свердловину. Фахівці пройшли 26 метрів до води, так і не дісталися. Вони дійшли до каменя і далі вони не можуть його пробити. Тому що в нас оця місцевість стоїть на граніті. Якщо навіть і проходять скважину, то скважина, ну, може бути куб. В 1,5-2 години можна накачати. А так в основному йде муляка. В нас немає тут хорошої води. Люди кажуть, вже втомилися з дня в день тягати воду. На це витрачають по кілька годин і чимало сил. А попереду зима. Під загрозою опалюваний сезон. У мене в квартирі так багато, ми от автономне отоплення. Мені треба запустити котел. У мене немає можливості без централізованого водопостачання запустити котел. Я представляю, що буде там очка, коли нам запустять цю воду. Ви ж розумієте всі, що труби дуже довго простояли. Вся ота жмиха, що була на трубах, вона упала. Тепер, коли нам пустять цей водогін, що піде в ті труби і яка в нас буде вода? Централізоване водопостачання Томаківки забезпечує Марганецький водоканал. Підприємство вже місяць, як відновило подачу води. Збудували альтернативний водогін з Миколаївського водосховища. Але напоїти саме Томаківку на підприємстві поки не планують. У ситуації розбирається влада. Під час будування магістрального водогону були пошкодження водогону Марганець-Томаківка. І на цей час ці пошкодження зробили, залатали, честь і хвала. Тепер одна із умов подачі води в Томаківську громаду – це створення комунального підприємства. По цьому шляху громада пішла. Зараз основна наша ціль і мета – домовитися з Марганецьким водоканалом щодо розподілу мереж і зарахування їх в нашу комунальну власність для того, щоб ми могли теоретично закуповувати воду через наше нове комунальне підприємство. У Томаківці вже створили профільне комунальне підприємство. Далі проведуть інвентаризацію мереж, наберуть штат, паралельно шукатимуть своє незалежне джерело водопостачання, зокрема і свердловини. Ми співпрацюємо з геологорозвідкою Інституту гідрогеологорозвідки. Вони нам роблять експертний висновок з приводу потенційних місць, які можуть використовуватися для забору артезіанської водички в населеному пункті. І за результатами цього висновку і картографічних матеріалів ми зможемо потім користуватися і подальшому робити свердловини, де це необхідно, з нашими партнерами. Поки ж у Томаківці 17 пунктів видачі води, деякі навіть обладнані системою очищення, а кілька пунктів уже підготували до зими. У підвалі однієї з багатоповерхівок розмістили так звані водні матраци. Як кажуть у нас в народі, 2 матраси. Кожен ємністю 24 метри кубічні. Вода прекрасно зберігається. Температура, потрогайте, вона прохолодна. Якість прекрасна. Людей чиновники заспокоюють, як наповнити систему опалення водою, знайдуть. Жителі ж приватного сектору, які вже тиждень без підвізної води, бо автівка, що возила на ремонті, в обіцянки вже мало вірить. Ми хочемо до зими, щоб була вода в водопроводі. Іде зима. Як ми можемо відро набрати із пожарки? І це? Україна така велика. Є спонсори, є фермери. Україно, допоможіть
пожалуйста, ще не один регіон не був скільки без води, як ми. Нині триває будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він має забезпечити водопостачання постраждалих у Нікопольського та Криворізького районів. З міркувань безпеки терміни завершення не розголошують. З Дніпропетровської області Олена Медрюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині